Мішків із невідомою речовиною, які ще вчора ввечері знаходились на майданчику поблизу готелю «Хортиця», сьогодні о 10 ранку не було. Від них залишились фіолетові плями та різкий запах. Речовину, ймовірно, вивезли вночі, кажуть місцеві жителі. Ми побачили, що от здесь от на площадці збивши. Ми побачили, що тут на майданчику була величезна купа якихось хімікатів. Зараз від них залишились фіолетові сліди. Ми подали заяву до обласної державної адміністрації. Але там нам сказали, що наше звернення будуть розглядати протягом 2 тижнів, а то й місяця. Також повідомили ми в екологічну інспекцію та заповідник «Хортиця». Хотілося б, щоб фахівці зробили аналіз, що це за речовина, а також з'ясували, хто це здійснив. Хімічне вещество для обробки садов, кустов. Гербіциди. Запахи зараз. Ну, запахи зараз. Що ж на запах? Те, що сталося, це справжній злочин проти природи острова. Будь ласка, перегляньте дані своїх відеореєстраторів. Можливо, ви зафіксували, як сюди заїжджала якась машина, можливо, з причепом, можливо, якась вантажівка, яка везла цей вантаж і вивантажувала його тут. Повідомляйте її у заповідник, в поліцію, в екологічну інспекцію. Ви можете звернутися до нашого пабліку «Наш острів» у Фейсбуці, просто в коментарях написати все, що ви знаєте. У співробітників Національного заповідника «Хортиця» поки немає інформації, хто завіз сюди мішки з невідомими речовинами. Не знають також, хто і куди вночі їх вивіз, каже завідувачка інформаційно-видавничого відділу заповідника Альона Петрікей. Вчора заповіднику стало відомо про звалище отруйних хімікатів на об'єкті, який належить фонду держмайна. Наші співробітники служби режиму, звичайно, терміново виїхали на місце, подивились все, заактували і терміново були направлені листи до комісії з екологічної безпеки Запорізької міської ради та ДСНС. Тому що таке сміття має бути утилізоване спеціальним чином, спеціальними фірмами. На інтернет-публікацію про звалище на Хортиці відреагували правоохоронці. Відомості про подію внесені до єдиного обліку заяв і повідомлень громадян відділом поліції №1 Запорізького районного управління. На теперішній час за даним фактом триває перевірка. Виїхали туди слідчо-оперативна група, будуть з'ясовувати всі обставини і джерело виникнення даного сміттєзвалища теж. Природу цих речовин з'ясовуватиме спеціальна комісія Держекоінспекції. Ми ще на місце не виїжджали, але коли ми виїдемо на місце, там буде спеціалісти по ґрунтам, представники лабораторії, представники відділу контролю за ПЗФ, буде відібрано проби ґрунту і тоді вже можна буде, напевно, щось сказати, з чим ми маємо діло. Але тим візуальним спостереженням, яке к нам попало від заявників, можна зробити висновок, що це є ядохімікатами, а точніше пестицидами, які використовуються в сільському хазяйстві. За словами місцевих жительок, це не поодинокий випадок. Кажуть, на острові багато стихійних сміттєзвалищ. Тут, біля турбази «Хортиця», хімічне утворили поруч із будівельним та побутовим, яке до сьогодні ніхто не вивіз. Це викликає таке обурення. Ви зможете побачити регулярно по дорозі у лісництво. Просто відвантажують якийсь непотріб, там зіпсовані продукти. Просто все, що будівельні відходи. У нас дорога до дитячого садочка, до комплексу, там колишні зруйновані погреби. Туди просто під'їжджають машинами, вивантажують будівельні відходи. Хто нестиме відповідальність за всі ці купи сміття? Хімію звідси вивезли, але ми бачимо тут купу будівельного сміття. Комісія Держекоінспекції працюватиме на Хортиці завтра зранку. Яке підприємство утилізуватиме хімічне сміття, визначатиме міська влада. Сказав Суспільному інспектор Сергій Новік. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.